На початку тижня у цій студії ми розмовляли з Сергієм Жаданом, книга якого «Ворошилов град» була оголошена сьогодні переможницею конкурсу BBC «Книга року 2010». Сьогодні у нашій студії інший автор – мистецтвознавець Евіта Сусак. У Вашингтоні вона презентує свою книгу «Дослідження українські митці Парижа 1900-1939 років». Дякую, Віто, знаєш, за те, дякую за запрошення. Отже, Парижська школа є міжнародним феноменом в історії світового мистецтва. І український внесок в це явище залишався довгий час незнаним і невисвітленим. Що вас спонукало зробити цю роботу? Ну, саме тому, що він довший час залишався незнаним і не визнаним, а це дуже багато художників, і серед них я, як ті, що знані на весь світ, як Архіпенко, як Соня Дельоне, як Володимир Баранов-Росіне, всі народжені в Україні, всі ті, що отримали початкову мистецьку освіту в Україні, але більше знані як представники не з України, а в крайньому випадку з колишньої Російської імперії. А поза тим було дуже багато художників, які, ну, не можна сказати, не так поталанили. Вони приїхали в Париж, але не стали відомими. Але це було насправді повноцінно складний, часто з протиріччями, але повноцінна колонія чи філія, українська філія Еколь де Парі. І захотілося б, щоб вона стала відомою, знаною. Так що це була довга робота, яка от завершилася цією книжкою. Ваша монографія вперше цілісно подає історію і значення цього внеску. Наскільки складно було провести це дослідження і готувати таку монографію? Ну, ви знаєте, в мене таке відчуття, що, напевно, ці художники, вони навіть якось допомагали. Тому що, безумовно, залишаючись в Україні, таке дослідження неможливо було провести. Треба було приїхати в Париж не один раз, треба було працювати в архівах, і ці архіви були не тільки Франції, але й Польщі, і Росії, і в Україні. Тобто, якщо взяти географічно, то від Філадельфії до Казахстану, музейні збірки, архіви, які охопила ця книжка. І це стало можливим завдяки різним науковим грантам, завдяки тому, що, ну, мій директор Львівської галереї мистецтв Борис Возницький якось, ну, не завжди так це легко було, але відпускав мене робити ці дослідження. Так що це був довгий шлях на одного року, але це результат. От ми щойно побачили частини цієї книжки, ілюстрації. Ваше видання наповнене якраз такими якісними ілюстраціями, оригінальними матеріалами. Низка митців, про яких ви розповідали, як ви вже сказали, були знані, низка – ні. Що їх вело до Парижа? Яким чином вони туди потрапляли? Ну, знаєте, тобто, якщо подивитись на людську цивілізацію, то в кожен період є якийсь центр, який визначає взагалі культуру і мистецтво. Стародавня Греція, потім Рим, потім мистецтво відродження – це Флоренція, це Італія. А Париж, він перебрав на себе цю роль з кінця 19 століття і до початку 20-го. Тобто, це була мекка для митців. І туди їхали і ті, що мали гроші, і ті, що не мали грошей, тому що це там вони могли осягнути найновіші ідеї в мистецтві і спробувати зреалізувати свій власний потенціал. І з другого боку, феномен Паризької школи, він якраз полягає в тому, що в столиці Франції приїхали Пікассо, Модільяні, Архіпенко, ті, що визначили розвиток мистецтва в 20 столітті і не були французами. Як вони вплинули, от українські митці, як вони вплинули на той період у мистецтві, який ми сьогодні називаємо Паризькою школою? Що було таким важливим, можливо, вплив? Я розумію ваше питання. Тобто не є однозначної відповіді, тому що все-таки Паризька школа – це є комплекс індивідуальностей. Але серед цих індивідуальностей є ті з України, які справді вплинули. І в першу чергу ми можемо назвати Олександра Архіпенка з його ідеями оцих отворів, кольору, руху в скульптурі. Не можна не назвати Соню Дельоне, яка дуже вплинула на розвиток теорії і практики кольору в мистецтві, і взагалі потім абстрактне мистецтво в 20 столітті розвивалось. Баранов-Росіне своїми ідеями це також. І потім ціла низка цікавих представників отої так званої типової Еколь де Парі, як Олекса Грищенка, як Василь Хмелюк, оригінальна постать Михайла Андрієнка. І книжка побудована так, що є окремі такі глави, які присвячені цим майстрам, і взагалі які присвячені цьому явищу української присутності.
сутності. Ну, так що у нас 15 секунд. Чи залишалися вони індивідуальними художниками, чи вони розчинялися в цьому середовищі мистецькому? Ні, вони залишалися індивідуальностями. Тобто вони могли навіть заплатити свої тим, що не були знані, залишились незнаними. Але, звичайно, художник – це завжди індивідуальність. Дуже вам дякую. І нагадаю, що гостем студії була мистецтвознавець Віта Сусак.